Вітаю, друзі! Час прогнозу погоди на 9 каналі. Про синоптичні зміни у четвер, 15 грудня, сьогодні розповім я, Юлія Красовська. Уся наступна доба для Дніпра похмура, увечері – обліговий сніг. Температура за вікном коливатиметься в межах від 5 до 2 морозу. Змінний вітер протягом дня слабкий, однак за сутінкової пори набуде 6 метрів на секунду. Вологість повітря очікується за високою, однак значення атмосферного тиску непохитні в комфортних лімітах. А добре самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У четвер сніжна ковдра вкриє Дніпропетровську область нерівномірно. Так, у Марганці та Нікополі опади короткотривалі в обідню пору. В цих регіонах найтепліше – мінус 2-0 за Цельсієм. Вітер протягом дня незначний, але у сутінках розженеться до 10 метрів на секунду. Тоді ж передбачається підвищення атмосферного тиску. Натомість у Кривому Розі та Жовтих водах сніжитиме увесь четвер, а вітрові пориви сягнуть 9 одиниць швидкості. У першому зміст на термометрах 4-2 морозу та ранковий туман, що обмежить видимість 1 кілометр навколо. У другому регіоні 3-1 градус нижче нуля. Тим часом північ Дніпропетровщини найпрохолодніша, хоча опадів не так багато. Сніг випаде надвечір. Тоді ж у Новомосковську та Павлограді зросте атмосферний тиск. Пікова денна температура в усіх трьох містах – мінус 2 градуси, а нічні показники становитимуть 4, 5 і 3 морози відповідно. На тепер це всі погодні плани. Бажаю вам натхнення і позитиву попри будь-яку погоду. Бувайте, друзі, і до зустрічі на 9-му!